Під оплески одних та вигуки – ганьба інших. Закон про відкриття ринку землі ухвалено. Голосування народним обранцям далося непросто, адже спершу потрібно було розглянути понад 4 тисячі правок. Щоб таки довести справу до кінця, на засідання прийшов і президент і нагадав, що від цього рішення залежить транш від МВФ. Отож, в якому вигляді затвердили законопроект, розкажуть мої колеги. Вночі з ухвалу за ринок землі. Після енної кількості поправок, позачергових засідань та низки обговорень Верховна Рада таки підтримала закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Прошу підтримати та проголосувати. За 259 рішення прийнято. Серед 259 голосів чи не найбільше підтримали закон «Слуги народу» 206 за. Ще 23 особи від «Європейської солідарності» та 13 від «Голосу». Решта голосів надійшла від депутатської групи «Довіра» та від позафракційних обранців. Жодного голосу на підтримку законопроекту не дали «Опозиційна платформа» та «Батьківщина». Якщо опозиціонери блокували трибуну під час голосування, то Юлія Володимирівна взагалі вважає таке рішення незаконним, тож пригрозила позовом до Конституційного суду. Докатилися ми з вами до такого стану, коли одна людина, не маючи ніякого уявлення про те, як управляти державою, зараз розпродає останні багатства нашого народу. Додамо, що сам президент неодноразово наголошував на необхідності прийняття цього закону. Мовляв, без нього МВФ не надасть Україні фінансового траншу. Наша країна через коронавірус фактично опинилась на роздоріжжі і має два шляхи. Перший – це ухвалення двох життєво важливих законів, після чого ми отримуємо підтримку від наших міжнародних фінансових партнерів у розмірі щонайменше 10 мільярдів доларів США. Це потрібно для стабілізації економіки країни. Майже до опівночі депутати обговорювали та голосували за крайні поправки. Їх загалом назбиралося близько 4 тисяч. Прихильники закону просили проголосувати, противники відтягували час як могли. Та неспокій цього разу був лише під куполом. Карантин зробив свою справу, тож масових акцій на вулиці не було. Тепер, за новою редакцією, ринок землі запрацює з 1 липня 2021 року. З того часу і до 2024 року купувати український чорнозем зможуть лише фізичні особи і не більше 100 гектарів в одні руки. Юридичні особи зможуть купувати землю тільки з 2024 року з обмеженням у 10 тисяч гектарів. Розрахуватися за паї можна буде лише безготівкою. Щодо іноземців, то вторгувати їм землю можна буде виключно за рішенням референдуму. Набагато кращий закон, ніж той, що пропонувалося прийняти. Чи буде він захищати вітчизняного товаровиробника, сільгоспвиробника і землевласника, важко сказати. Обіг земель – це є позитивно, лише щоб не було надмірної концентрації, а тим більше в юридичних осіб і тим більше не резидентів України. Продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної або комунальної власності потрапляє під заборону. В якості стягнення як предмет застави отримувати землю зможуть і банки, однак є одне але. Такі ділянки їм потрібно буде упродовж наступних 2 років збути на торгах. Та підписання закону в Раді заблокували, все тому, що на сайті парламенту з'явилося декілька постанов авторства позафракційних депутатів. Відтак, поки їх не розглянуть, законопроект підписувати не можна. Валерія Паненко, Правда тут, Львів.